маємо питання школи. Тому що ми живемо в цьому місті. А ви хлопці з такої поводження тут живуть? І 500 дітей мають цю школу піти. Ну, атошники, ви тут живуть? Хлопці, дивіться, не накаляйте, ми вас просимо. Ви розумієте, чому вони вірять, бо вже в травні в Маново. Як ми знали про цю комісію? Ми йшли мимо, побачили, що ви заходили на нас. Ви зайшли сюди? Ні, я випередив. Я відправив правчу та просив лише. Ви нас вправили, так я так пішов, що не дійшов. Хорошо. Ви нашу позицію поняли. Я це, Ігор. То почули? Хорошо, в мене таке питання. По суті, це має бути водолічебниця, яка ще буде робитися, ще проєкт не розроблений, крім того, будуть виділені кошти, але реабілітацію треба робити вже. В основному це є водолічебниця.